Шановні дипломати, але я хочу зараз трішки говорити вашою мовою. Правильно казати, Вадим Володимирович, якщо щось неправильно, ви мене виправте, будь ласка, тому що ви дипломат, потім, дипломатично, не при всіх людях. Да, тому мені здається правильно казати ваші високоповажності. Правильно? Так. Я дуже радий бути тут. Я радий особисто познайомитись з дипломатичним військом нашої країни. І це правда. Ви знаєте прекрасно, що відбувається в нашій країні і поза межами. І одна із найголовніших війн – це дипломатична війна. Я хочу вам подякувати за те, що ви кожного дня зранку до вечора, іноді вночі. І це правда, вибачте за ці дзвінки. Дійсно, оборонити Україну, наші кордони. Я хочу вам подякувати кожному з вас, я впевнений. І я поважаю і вашу роботу, і впевнений, що ви дійсно професіонали. Дякую вам. Дякую. Сьогодні я хочу вам представити людину, нашого нового міністра закордонних справ, хоча мені здається, що представити це неправильне теж слово, тому що ви знаєте Вадима Володимировича, я з ним працюю, знаєте його дуже багато років, я з ним працюю десь 4 місяці, я дуже задоволений нашою роботою, іноді є складні рішення, складні розмови, були дуже складні, скажімо так, дзвінки, після яких і упродовж яких, це може така невеличка таємниця, але я вам її відкрию, такі були дзвінки з дуже складними людьми, і нам потрібно було вирішувати в одну секунду. Я бачив, як це робив Вадим, як він мені дійсно дуже допомагав, і я вдячен йому, а впевнений, що ви тут знаходитесь, тому що ви такі ж професійні люди. Тобто ти поки не розберешся з цією роботою на практиці, як це було у мене, декілька разів, про які я вам трішки вище сказав, ти ніколи не розумієш складність тієї чи іншої професії. Тому я дійсно вдячен кожному з вас і хочу вам представити людину, яку ви знаєте. Впевнений, що, ну, по-перше, трішки заздрю, у вас найкраще місце і найкраща будівля. Скажу чесно, да. Але я впевнений, я знаю. Ви боїтеся, ви ще переїжджаєте, зараз турбуєте. Да, не бійтесь, ви не переїжджаєте. Ми не хочемо захопити цю будівлю. Диктаторства в Україні немає. Так, тому я з задоволенням представляю нового міністра закордонних справ Пристайка Вадима Володимировича. Впевнений, що за його головуванням міністерства будівля залишиться. Але наша дипломатія, вона на високому рівні, але вона вийде ще на більш високий рівень завдяки кожному з вас і особисто завдяки новому міністру. В принципі, мені здається, мені ця промова не потрібна, тому що я все, що хотів, вже сказав, а далі, Вадиме, ви. Вітаю. Володимир Олександрович, шановний. Вельми шановний пане президенте, говоримо теж нашою мовою. Колеги, я розумію, що президент поставив нову планку про промову. У мене є коротка промова, хвилин на 45 з собою, але ми не будемо сьогодні цього робити. Володимир Олександрович, перед вами лише частина нашого дипломатичного війська. Це ті, хто перебуває в тилу. Всі інші не передові, нас приблизно 2 рази більше не передові. Я хочу сказати, що ваше військо навчене, дисципліноване, досвідчене, освічене і готове до застосування. 24 години, 7 днів на добу, 365 днів. Будь ласка, розраховуйте на нас. Ми вдячні за увагу і повагу, як і я, до нашого відомства. Ми цінуємо все. Нам, в принципі, більше нічого не треба. Правильно, державний секретар? Може, трошки грошей він має на увазі, але це все дрібниці.
Колеги, у вас є унікальна можливість, поки президент сказав, що будинок цей забирати не буде, переїжджати сюди, не буде офіс. Я пропоную вам зробити сімейне фото, щоб залишити на пам'ять про нашу сьогоднішню зустріч. Всіх запрошую, дуже дякую.